Василь разом з друзями прийшов до спортивного осередку «Активні парки», який розгорнула всеукраїнська очно-дистанційна літня школа з міжнародною участю. Хлопець вже обожнює футбол та тут відкрив для себе ще деякі нові види спорту. Футбол, гандбол, ще турнік, хокей. Фізкультурно-оздоровча ініціатива відбулася на центральній площі Іршави «Просто неба». Любителі активного відпочинку мали змогу дізнатися, як правильно займатися на спортивних тренажерах. Ми проводимо на Закарпатті вже вдруге літню школу. Цього року вона є п'ята ювілейна літня школа, і тема її перезавантаження – психологічні практики, рекреація, адаптація, медитація і рухові активності. Це захід «Активні парки. Шлях до перемоги», який проходить при підтримці Міністерства молоді та спорту України, а також Всеукраїнського центру «Спорт для всіх». Наразі ми предоставили дітям та дорослим 10 активностей, 10 різних локацій, на яких вони можуть себе спробувати і бути здоровим сьогодні, і мати доступний дозвіл до здоров'я, до спорту. Захід організували з метою популяризації спорту серед молоді. Координатори проводять різноманітні активності та спортивні заходи, до яких можуть долучитися всі охочі. Кожен міг відвідати понад 10 локацій, де представлені різні види спорту. Всі локації є абсолютно безкоштовними, і як і діти, так і дорослі, люди з вадами, всі люди можуть брати участь в наших локаціях, оскільки локації є як і для інклюзії представлені, так і для людей спортивних і неспортивних, підготовлених і непідготовлених. Діти від локації у захваті. Тут найменші жителі міста мали можливість цікаво та з користю провести час. Мені подобається то, що там такі дівчата бавлять. То ще мені подобало футбол, мені ще подобав від спорту карате. Мета проєкту «Активні парки» – зробити заняття спортом цікавими та доступними для кожного мешканця громади. Це можливість як для дорослих, так і для дітей та молоді подбати про своє здоров'я та фізичну підготовку.